У Хусті відбулася остання цьогорічна сесія міської ради. Вже традиційне засідання, яке кожного року розпочали у святковій атмосфері, яку створили вихованці Сокирницької мистецької школи. Дітлахи привітали депутатів та всіх присутніх з прийдешніми святами. За такий виступ дітлахам віддячили солодкими подарунками та фінансовою допомогою. Одразу після перейшли до прийняття сесійних рішень. Серед питань порядку денного – врегулювання земельних відносин, затвердження програм фінансової підтримки певних установ та ряд інших пунктів, що стосується розвитку громади. Основним питанням стало прийняття бюджету на 2022 рік. Так визначили, що доходи бюджету Хуської міської територіальної громади у прийдешньому році складуть чималу суму – 766 мільйонів 71 тисячу 300 гривень. У тому числі доходи загального фонду – 740 мільйонів 909 тисяч 300 гривень. Та доходи спеціального фонду – 25 мільйонів 162 тисячі гривень. У 2022-му буде більше на 57 мільйонів, чи було у нас у 2021 році. У процентному відношенні це ріст бюджету складає 120,5%. Це доволі серйозний показник. Бюджет по субвенціям. У 2021 році ми отримали субвенції на 604 мільйони, бюджет на 2022 рік – 730 мільйонів. І це буде плюс 125 мільйонів 785 тисяч гривень, що складає 120,9%. Тому треба нам буде мудро розподілити ці кошти, ми їх сьогодні прийняли на бюджетній сесії. Пріоритетними питаннями наступного року у громаді стануть модернізація та розвиток закладів освіти, культури та медичних установ. Ну, я вам скажу, сума така внушительна, більше 700 мільйонів, це серйозно. І це такий вже вперше у нас буде в нашій громаді така сума грошей, де ми зможемо втілювати в життя. Основний у нас буде напрямок – це освіта. Школи, садики. Тут ми будемо продовжувати серйозну роботу. Особливо це стосується сільських населених пунктах, де в нас не початий край роботи. Друге питання. Я дуже би хотів звернути увагу нашим медикам, нашій центральній лікарні. Також внесли зміни та розподілили залишкові кошти на поточний 2021 рік. Зокрема, на кисень для лікарні додаткові кошти для всебічного розвитку Хущини. Враховуючи завершення року, постійний моніторинг використання коштів, є зміни до розподілу видатків за рахунок дотації на передані видатки по закладах охорони здоров'я. На сесії всі питання, що були винесені депутатами, прийняті. Формуватимуть бюджет розвитку депутати вже в лютому 2022 року.